Вітаю усіх. Сьогодні ми знову зібралися з Анатолієм Кондратєвим і Марією Воробець для того, щоб провести чергову передачу «Історії Нагальне». І відповідаючи на запитання нашого постійного читача, поговоримо ми сьогодні про загальну ситуацію, про гуру, гуртів і взагалі про ситуацію у світі з духовністю. Але спочатку підпишіться на наш канал, хто досі цього не зробив, поставте вподобайку. І рухаємося далі. Наш постійний дописувач Сергій Савчук пише: «Радіймо, як думаєш, я правильно міркую, що всі ми лише провідники, через які проводять інформацію. Якщо мій стан підходить для того, щоб бути провідником саме цієї інформації, то вона проходить від мене. І моє завдання – провести її до інших. Саме така місія кожної людини, яка зрозуміла, для чого живе». Ну, це питання, якби, таке, воно дуже обширне. Ну, я б хотів би сказати свою думку, що, скоріше, кожен з нас не провідник, а резонатор. І він може тільки зрезонувати, йому резонує та інформація, яка налаштована на його частоту. Ви знаєте, там на антені є такі поділки, на кожній антені є такі там телевізійні. Вібратори називаються. От є такі довші, вони на довші хвилі, коротші. І от кожен з них відповідає за цю свою штуку. І от частота ваших вібрацій якраз є тією частотою, інформація на цій частоті вам доступна стає, і ви її можете, ну, транслювати в навколишній світ. Це не добре і не погано. У кожного своя частота, наше завдання її піднімати, і це ніяка не така місія проводити її. Просто, ну, якби ви маєте щось, ви його проводите, не маєте, не проводите. Ну, як сказати, що є, то є. Як дихати. І у нас на цьому от вашому запитанні якраз от зараз є багато прикладів. От недавно сам Далай-Лама в прямому етері давав інтерв'ю, що робити з ковідом, його відношення стосовно смерті і всіх решти частин. Ну, я подивився це інтерв'ю, точніше прочитав його, воно там є на «Українській правді», і в Фейсбуці десь він виставляв його. Можете самі його подивитися. Ну, його розмірковування Далай-Лами, незважаючи на те, що він лідер великої духовної течії, все решта для мене не відрізняється нічим від того ж самого понтіфіка, який на днях признав одностатеві шлюби. Він любить усіх, але він любить їх людською любов'ю. Папа Римский Франциск поддержал однополые гражданские союзы. Этот вопрос был затронут в интервью для документального фильма «Франческо», премьера которого состоялась на Международном кинофестивале в Риме. Гомосексуалы имеют право жить в семье, они божьи дети. Законы о гражданских союзах должны распространяться и на них, приводит слова предстоятеля Римской католической церкви Associated Press. Анатолій, говоріть, а потім Марія. Ну, стосовно провідника інформації. Справа в тому, що ми ж розуміємо, я розумію особисто цю систему так, що все залежить від рівня вашого усвідомлення. Якщо мені рівень усвідомлення дуже низький, скажімо, не хочу нікого образити, тваринний, то я й буду проводити таку інформацію, яка на рівні, вибачайте, статеві стосунки, на рівні поїсти, на рівні випорожнитись, на рівні десь переспати. Все. Більше інформації. А ну, ще може автомобіль купити, тому що рухатись треба. Все. Більше інформації я проводити не буду, тому що мій такий рівень. Якщо рівень усвідомлення у мене вищий, то я буду ясно, що проводити більш високу інформацію. Але як цією інформацією розпорядитись? Ось де проблема. Тому що це рішення має приймати людина. Уже людина. І наша свідомість, наш Всесвіт, за вас нічого не буде думати. Нічого. Тому що ти маєш прийняти рішення сам. Для того ти людина, а не тварина. Тому інформацію можна просто ковтати і самому користуватись нею, якщо це можна. Можна розповсюджувати, але тут одразу стає межа. Кому ти розповсюджуєтесь? Розповсюдиш, якого рівня люди і якого рівня ти сам. Якщо ти вважаєш себе високого рівня гуру, то нікого тобі шукати не треба, до тебе всі прийдуть самі. Якщо ти на тваринному рівні, але хочеш бути високого рівня гуру, то ти будеш хапати всіх, притягувати до себе, брати з них гроші чи ще щось, і від цієї інформації буде 0,1 толку. Тому що кого ти схопив, що ти передав, що ти розказав, з якою метою це все робиться. І тут дуже складно все.
Тому люди добрі, в тому числі і мій колега Савчук, як в народі кажуть, фільтруйте базар. Обов'язково фільтруйте. Ви маєте спочатку пропустити цю інформацію через себе. Це перше. А тоді друге, уже з'ясувати, кому вона потрібна. Кому вона потрібна? Просто так запустити її в космос? Вона там є. Просто так розповісти сусідці Марусі? Їй не дійде, тому що їй краще піти до церкви, там піп розкаже краще, ніж ти. Тому тут питання таке. Гуртуйте навколо себе людей, або самі відвідуйте такі клуби, де можна гуртувати навколо себе людей, і обмінюйтесь інформацією. Не диктуйте свою інформацію, а обмінюйтесь інформацією. І в плані обміну ви завжди знайдете якийсь позитив, який потрібен вам і людям. Дякую. Як казав один єврей, який також переносив інформацію, каже: Сьома, чого ти порожні листівки по деревах розклеєні? А Сьома каже: ну що ж писати, як і так все ясно. Це про політику. Про політику. Також інформація. Так. Йому все ясно, Семену. Отже, що таке інформація і що таке я? Ну, ми ж говорили в багатьох передачах про дух, про це все. І якраз Савченко написав вірш, в якому він розповідає про те, що людина повинна там налаштуватися, ну, якийсь вільний дух і так далі. Дух не вільний. От людина сприймає світ як простір. А з точки зору духу, все знаходиться тут. Це по-перше, і тому все ясно, так би мовити. Ось. А по-друге, що ж вам сказати таке, щоб ви зрозуміли, що таке я? Знову ж таки, ми передаємо від себе до себе, відстані нема. І коли оця людина засвоїть, що від себе до себе відстані нема взагалі ніякої, єдине, що нас віддаляє від себе, це наше сприйняття, наш мозок. От він якраз і являється тим, тою структурою, яка ловить цю інформацію. І чому вона ловить так мало? Тому що обмежено з дитинства людям перевернули бачення про світ. Матеріалістична точка зору, вона апріорі не може слугувати істиною. В якій інстанції, в будь-якому понятті і так далі. Тобто людина, котра сприймає світ як матерію, первинною матерію, а це сприймають основна частина людства, на жаль, на землі. Всі науковці, рознауковці і так далі. І тому сприймають себе тілом. І тому Далай-Лама помиляється частково в тому плані, що він добре говорить деякі речі, він любляча людина і так далі. Але він сприймає світ з точки зору розділення. Він не сприймає світ з точки зору духу, тобто з точки зору єдності. Для того, щоб сприймати світ з точки зору єдності, треба усвідомити, що ти є той дух, і тоді ловити тобі нічого не треба буде. А що таке дух? Дух є. Чому кажуть, що дух є всюди і Бог є любов? Це ми вже постійно про це говоримо, але ця інформація не засвоюється тільки тому, що людина не усвідомлює, що вона не усвідомлює, що вона є дух. І тому ця інформація не засвоюється. Нічого насправді немає. Є точка сприйняття. Оце вона і є тим і духом, і, значить, так, от найкраще це пояснити з точки зору, як створюється фільм. Всі люди – це є герої фільму, на жаль. І вони себе почувають на землі як герої фільму. Є поняття режисер. Це те, що називають брахман, логос, там,
атман. Ось, і так далі. А є письменник, драматург, який, а є ще спостерігач, є та людина, котра дивиться це кіно. Це спостерігач. І це все входить сюди, в людину. Отой спостерігач, він якраз і є цим, що назвав Савчук, Савченко, Савчук Сергій, поняттям, що я передаю інформацію. Це може зловити інформацію спостерігачі, оце от все ніби налаштувати і так далі. Але ви і є драматургом свого фільму. Оцього фільму, який ви спостерігаєте, ви тільки і ви є драматургом цього фільму. І це важливо знати. Важливо бути одночасно і спостерігачем, і режисером, драматургом, і гравцем. Бо по-іншому ти тут знаходитись не будеш. Якщо ти є письменником, от сценаристом цього фільму, режисером, тому що режисером треба ставити це кіно. Треба мати поняття, як воно працює все. Кожна деталь у фільмі. Спостерігачем, тому що ти повинен збоку спостерігати, як це все відбувається, однозначно. От тоді твій мозок працює на 100%. Як цього досягти? Насправді цього досягати не треба, бо ви вже є цим всім. Тому що ви і є, тому що ви це все бачите, ви проживаєте це все. І ви це все створили з найвищої точки зору. Якщо дивитися з найвищої точки зору, то це тільки ви створили, тому що ваша точка сприйняття знаходиться і в тілі, і там, і там, і там. І в центрі Всесвіту, і за межами центру Всесвіту, який знаходиться у вашому серці. Межі, всі за межі центру Всесвіту знаходяться у вашому серці. От в цьому вся історія існування взагалі тут. Тому що дуже багато фільмів. От ченнелер, що такий ченнелер? Знову ж таки, він передає інформацію, як Сьома. Але він передає інформацію з одного фільму про гравців до другого фільму. З одного фільму до другого фільму. Він не передає інформацію драматурга, бо драматург для всіх один, для всіх фільмів. Тобто він передає інформацію з одного фільму, з однієї планети, яка краще, більше усвідомлює всі процеси законів і так далі. Це на фізичному рівні. Є дуже хороші ченнелери, які це все передають. З одного фільму передає до другого фільму, який трошки на нижчому рівні. І тому оцей фільм, в цьому фільмі герої вже, друга серія починається, краще все відбуватися. Робота ченнелера – це передавати з одного фільму до другого фільму. Але не від сценариста. От чому проблема. Навіть не проблема, а історія всього існування в тому, що ти є то, що ти є, інакше тебе не існує. Ти просто не можеш бути тут, де-небудь, будь-де. А тим більше, якщо ти людина, ти ж не кіт, який просто, він дуже багато чого сприймає, більше, ніж людина. Але він єдине не сприймає, це саме цей дух, це центральна вість, про яку ми говоримо. Про цю єдність, єдність з усім, бо він сприймає єдність своєю, так би мовити, душею, яка якраз і створює цю всю програму, інстинкти і так далі. От, і це все, продовжуйте далі, може щось я трошки так загально розповіла, але, ще що важливо було зауважити. Гуру. От всі гуру, на землі, яких би там садгуру, є індійські, дуже хороші провідники, які дійсно вчать гарно рухатись, ловити і відкривати, відкривати свої чакри, енергетичні центри. Є такі от дуже хороші. І вчать виходити в медитацію і так далі.
Але ці тренування, вони трошки розвивають вашу фізичну оболонку там і так далі. Але сприйняття, слід усвідомити, що сприйняття, воно не так розвивається тільки тому що ви без всілякої інформації. Ви є і тільки ви. Ви є той дух, ви є той сценарист, і це все. І це, якби, порожня сторінка, яку розклеював Сьома. Ось, в ці слова кілька разів собі перегляньте у відео. А ми повернемося до гуру ще. Може, хтось ще має якусь історію про гуру, яку нещодавно. Ну, я би хотів зараз доповнити трохи твої слова зараз, так? Ну, тут виходить прикольна така ситуація, що ти сказала, що Бог є любов, але ніхто цього не може усвідомити. А тут просто така тема, чому він не може цього усвідомити? Того, що любов у нього асоціюється, якщо можна сексом зайнятися, то це любов. Не можна сексом зайнятися, то яка ж це любов. В кращому випадку вони піднімаються до четвертої чакри зі своєю любов'ю, да? Тобто щось таке, там, любов до ближнього. І то, наприклад, в цьому контексті. І от позаду там у мене зараз там йдуть якісь там відео, да? Я включив Садгуру, і на цих відео переважно якийсь там дядько чи жінка там, вона там то руки за спину положить, то ще щось. Оце, якщо я буду руки так класти, то я вже духовний став. Да? Якщо я так там складу їх якось чи ще, ну, невже це, яке це має відношення до духовності, як ви вложите руки? І більш того, сама йога – це духовне вчення, але чогось вважається, у нас от, наприклад, в мене є там одна знайома, яка говорить, що я ходжу на йогу, я навчаюся на інструктора йоги. А що значить інструктор йоги? Ну, це як? Це зв'язок з Богом він мені налаштує, виведе на верхній там, в нірвану врешті-решт, хоча б дуже, як вони мені там розуміють. Він навчить мене згинати руку, розмінати хребта, там, навчить мене там ногу за спину закидувати. І що, від цього я став духовний? Ну, це ми вже обговорили таке питання одного разу обговорили, коли я прочитаю ці книжки, всю Біблію, весь Талмуд, Блаватську, ще решту, і стану духовним. Та не станьте ви духовним, Гугл прочитав усе. У нього всі ці книжки є, він на пам'ять всі слова і всі коми пам'ятає, крапки там всі ці. І що, Гугл духовний? От ви хочете, це біоробот, так? Це робот просто. А той, хто прочитав всі книжки і знає їх на пам'ять, це біоробот просто. А до духовності це немає ніякого відношення. Відношення. От якраз оця позиція, з якої позиції говорить той певний гуру. От нещодавно ми з Анатолієм обговорювали. Є такий гуру, котрий живе в Індії, він росіянин, ніби приїжджав до Москви, дуже велика радість його, дуже багато переглядів і так далі. Вводить в медитацію, там, ну, багато всіляких практик. Що таке практика? Так, ця людина називає себе просвітленою. Може не називає, він каже, що от ніхто не знає, що таке просвітлення. Просвітлення, він це добрі слова, що просвітленим може пізнати той, хто війде в це просвітлення. Це вірно. Але тут він відразу говорить про Бога, що Бог не просвітлений. Розумієте? І ці слова, вони зразу все ставлять на свої місця. Тобто, з якої позиції говорить людина, якщо вона не розуміє, вона розуміє на своєму рівні. Все, оця інформація потрапляє до людей. Розумієте? Якщо, тому що, що вам сказати про те, що Бог не просвітлений? Це в людини нема поняття, що таке духовний світ. І ніколи не було. Тому що, що таке Бог? Духовний світ знаходиться на вивороті матеріальному. Це треба знати. Людина, котра от зараз оці слова звучать і так далі, якщо вони звучать не з позиції духу, то це буде просто вчення, якесь там матеріалістичне вчення, скажімо так. Якщо це з усвідомлення глибокого, тобто з присутності в єдності, тоді ця інформація може вплинути як енергоінформація, котра змінити свідомість.
що змінює людина, котра не знає, що таке Бог? Ну, тобто Бог, Абсолют і так далі. Ну, це багато назв є. Духовний світ, люди добрі, це є... Це є внутрішня сила матерії. Це є те, що створює цей сценарист, є те, що випромінює цю матерію. І з якою... І однозначно воно і є там. І розум, і все-все-все, тому що це все, цю програму... От людина каже, я є Бог, і не усвідомлює, наприклад, що вона... І тут вона от дивиться, дерево гнеться на неї і паде. Ну, який вона Бог? Якщо вона навіть не усвідомлює, що дерево з боку на неї може впасти. Ну, розумієте, про що? Отут, якщо людина знаходиться в єдності, а Бог – це якраз є та центральна точка, котра знаходиться в кожному атомі і получає, і що вам сказати, ну як може вона не любити ту точку, яка знаходиться в дереві, то дерево чи того кота. От якраз просвітлений тут якраз Імрам говорить, що він бачить все як Бог. Бачить у всьому, в кожних очах Бога. І в кота в очах Бога. І в дереві Бога. І в всьому Бога. Тому що так і є. Тому що так і є. А людина бачить все розділено. В цьому проблема. Ну, не проблема, це такий досвід. Але треба знати, що ми і гравці одночасно. Ми і режисери цього фільму, ми і глядачі цього фільму, ми і драматурги, сценаристи. Дозвольте пару слів з цього приводу. Справа в тому, що 350 років насадження нам юдохристиянізму в головах людей геть перевернуте все з ніг на голову, в тому числі поняття Бога. Взагалі-то наші пращури цим словом не користувалися взагалі, тому що... Серед тих багато, ну, 108 тих кумирів, котрі нами були створені, один з них є Бож, котрий ніс енергії вищого рівня любові. Ну, тобто обожнювання, це ми знаємо. Але з приходом сюди юдохристиянізму після так званого Богданового об'єднання, всім звертаю на це увагу. Ніхто Русь не хрестив. Це повна попівська брехня. Далі, з приходом сюди, після Богданового об'єднання, вкоченням сюди юдохристиянізму, було спотворено це слово до такої рівня. Потім це слово нав'язано нам, що люди сьогодні не розуміють взагалі, що це таке. Хтось розуміє собі Бога як Ісуса. Хтось розуміє як дідка, що сидить на хмарі і керує всім і підглядає на всього. Хтось розуміє, що це... якісь вищі сили. Ну, тобто, кожен придумає сам собі Бога, тому і ми повні в цьому плані невігласи. Я взагалі б хотів би запропонувати відмовитись від цього слова. Відмовитись, тому що, я всім кажу це, тому що воно одразу породжує у людей різні поняття, різні. Кожен по-різному. Рідновір, чи як кажу, різновіри, придумають собі одне. Неоязичники придумують друге, рунвіристи придумують третє, юдохристияністи, а їх там десятки, ви знаєте, придумує кожен своє, і настільки це слово, скажу так, запльоване, що ним краще не користуватись взагалі. Людина не може зрозуміти цього слова, тому що вона не розуміє. Не може розуміти цього слова, і то вона чому не розуміє? Тому що не розуміє перш за все себе. Перш за все себе. Людина не розуміє перш за все себе. От ви знаєте, дуже модно там розказувати Грааль. Святий Грааль, особливо люблять це на Заході. Попадається мені в руки австрійсько-просвітленого Абдрушина книжка, і він пише Грааль. Він пише «граль». Ну, тобто, гравець. Він пише «граль». Наше українське слово. Хто розуміє українську мову в Австрії? Не розуміють, але він знайшов і не «граль», а «граль». Гравець. Тобто, людина сама. Гравець. Людина сама
Бог, людина, як казала Марія, сама драматург, сама виконавець, все сама. Тому тут треба чітко зрозуміти, що є духовність. І як тільки люди, ви зрозумієте, що таке духовність, ви почнете розуміти себе, перш за все себе. Перш за все це стан вашої психіки. Це прийняття, розуміння, усвідомлення законів Всесвіту. Якщо ваша психіка це сприймає, ви вже на шляху духовності. Якщо ваша психіка цього не сприймає, починає створювати собі якогось Бога, якогось чорта, якогось дьявола, якогось ще, ви самі маєте розуміти, що ви не на тому шляху. Тому для того, щоб людям давати якісь знання, давайте відмовимось від цього терміну Бог. Бо воно збиває всіх з пантелику. Бо кожен творить собі сам Бога. Розумієте? Хоча абсолютна більшість, хто ходить до церкви, вона вважає, що або Ісус Христос, або там Саваот і так далі, і так далі, і так далі. Тому, але людина має зрозуміти, що вище неї нічого немає. Так, є інші світи, є інші сутності, є інші. Але це не говорить, що вищі або нижчі. Так, вони можуть бути технологічно на 1000 голів вище нас. Але це не говорить про те, що вони духовніші. Тому технологія, розділити треба технологія одне, духовність інше. І ми маємо йти шляхом духовним. Духовним. Інакше іншого шляху у нас немає. Якщо технології, ви бачите, до нас до чого доводять. Довели навіть до того, що самі люди створили собі хворобу COVID-19 і попробуйте з неї тепер вилізти. Як вона циклічно то з'являється, то пропадає, то знову з'являється. Тому це технології, це все технології, це все наші ненормальні технології, коли ми ліземо в природу того, чого не знаємо. Тому тільки духовний шлях, тільки шлях сприйняття себе як духу виведе нас на певні рівні усвідомлення і зробить нас нормальними людьми. А поки ми ще, на жаль, ненормальні. Дякую. Щодо школи нашої, значить, центральна вісь. Ви бачите, ситуація така, що цей ковід і так далі, поїздок нема. Але хто дуже сильно бажає познайомитись, він знаходить з-під землі вчителя. Він знаходить і шукає, знайомиться, і якось створює, налагоджує цей контакт. І це так повинно бути. Єдине, що от сказати вам про спонсорство, тому що ми, коли сказали про те, що люди повинні, вирішили, що це оплата по серцю, але це повинно бути оплачуєме. Хочу сказати, що Марія, вона завжди все робить безкоштовно. І до чого це приводить? Це ні до чого доброго не приводить. Тому що людина, по-перше, не цінить цієї інформації, вона її не чує. Тому що вона для неї це дуже легко. Оці всі передачі ми робимо безкоштовно і так далі. Це чому не добре? Відразу пішли листи, що ми не зможемо оплатити курси центральної вісі в школі і так далі, тому що це для нас непосильна нож. Це дуже важко оплатити. Слід розуміти, що потік енергетичний і грошовий налагоджується тільки тоді, коли ви віддаєте, коли ви вдячні. Коли ви вдячні словом і так далі. Коли ви не вдячні, ця інформація засвоєна не буде ніколи. Що б ви там не робили, як би ви там не танцювали коло цього екрану, коли у вас нема в серці вдячності за те, що ви почули, просто цього не засвоїться. Взагалі стан вдячності – це стан сприйнятливості. От чим більше ви вдячні, тим більше ви сприймете будь-чого, будь-якої інформації. Розумієте? І якщо у вас спонукає, бажає, якщо і на якому рівні ви вдячні. Якщо ви, я дуже дякую, але
тоді ця інформація також не засвоюється. Є такі люди, котрі от, ну, відразу відкликається в них, ну, але це вже душа їхня, це вже їхня внутрішня сила, їх пробуджує до цієї енергетичної роботи над собою. Вони шукають, вони знаходять, вони стараються познайомитись і виходять на контакт. Ну, тут хотілося б додати, що у нас у кожного тут присутніх у Фейсбуці в профілі написаний прямий мобільний телефон. Тобто, хто хотів би знайти, він заходить в Фейсбук. Я не думаю, що там багато таких людей, як ми, і тим паче, що ми не ховаємося за аватарками якихось там йогів, гурів, там ще когось. Ми такі, як тут, такі ми на Фейсбуці. І прізвища наші відомі: Анатолій Кондратів, Марія Воробець, Анатолій Коноваленко. Просто знайти і подивитися в профіль. Профіль написаний телефон. Це таке перше. Я не знаю, у мене цей телефон написаний вже, мабуть, з 10 років там, і ніхто щось не дзвонить такий зайвий. Дуже рідко хтось подзвонить, хто цікавиться чимось таким. Тобто люди не хочуть цього знати і бачити. І я би хотів ще зупинитися на такій важливій темі, чого оце відбувається, що люди не хочуть іти. І от в чому цих от гурів, в тому числі садгуру, того ж самого Папи Римського, в чому проблема? От вони начебто все гарно говорять, християни ті ж самі, все гарно говорять, але чого виходить погано? Тому що людина, вона затримується у цих от їхніх роздумах, не роздумах, як там, поняттях, у їхніх поняттях. І таким чином виходить, що у нас людина зупиняється в своєму розвитку. Ну, це можна пояснити таким прикладом. Ну, ці поняття їм підходять, їм подобаються, ще щось. І от що ми маємо в результаті? Я такий простий приклад приведу. От, наприклад, людина, ви знаємо, народжується босою і голою там. І от вона ходить, і там земля ранить ноги, все зрештою. І от нарешті вона йде і бачить, стоять гарні такі чоботи, такі класні такі. Вона ці чоботи надягає, і їй сухо і комфортно. Які вони приємні, як приємно нозі, вона і підігріта, вона і в снігі не промокає, і все зрештою. І вона думає, от, я знайшла те, що мені потрібно. І далі вона йде, стоять якісь інші чоботи. І от вона розуміє, що коли вона ці чоботи зніме, то інші чоботи, може, і не будуть кращими. Хто знає, бо вони не зрозумілі, які, поки не поміряєш їх і не приймеш на себе, не зрозумієш, усвідомиш, як говорить Анатолій Кондратів. От. І тоді виходить, вона ці чоботи не бере і йде в старих чоботах далі. І воно проходить із час, але ми знаємо, що всі речі на землі зношуються. І вона, зрештою, як ці чоботи старіють, лопається підошва, і людина таким чином помирає. Того, що вона не захотіла спробувати якісь інших чоботів. І тому, що я можу вам порадити? Я вам хотів би порадити на собі не боятися залишати ті свої усвідомлення, які ви вважаєте знаннями, своїми там якимись вміннями, там якусь там магію, яку ви засвоїли, нести, як оці гуру, про яких ми говорили. От позаду мене там ще один такий, який всім розказує, як жити, да, і в нього там мільйонні зали збираються, мільйонні, в нього аудиторія дуже велика. От він шоумен ще той. От. Але кому? Ну покажіть, от дивіться, у нього мільйон там послідовників. Покажіть хоч одного з послідовників, хто пішов по воді там у нього, хто вознісся вогняні, хто там якісь там книжки почав писати, не такі, як він, а духовні там чи ще якісь. Покажіть мені християнство у нас тисячу років. Покажіть теж хоч одного, хто міг зробити так, як Ісус. Є хоч один? Немає. Значить, тут немає зняття. Треба шукати інше. Треба скидати ці чоботи і спробувати інші якісь шляхи досягнення цього стану. До чого я вас і закликаю. А стосовно слів Марії, що якщо не буде вдячності, то не буде і сприйняття цієї інформації, і усвідомлення, засвоєння її. То я би міг просто сказати, що це фізичний закон, закон Всесвіту, що ніяке місце пустим не буває, ви знаєте. І якщо, наприклад, у вас там все заповнене, то для того, щоб увійшло щось нове, треба викинути старе, відпустити його. От, якби. І самим простим способом є, це якраз є вдячність, тому що це старе комусь може і подобатись буде. Да? Треба його відпустити і взяти собі нове. Точно так же само і стосовно грошей. Гроші – це еквівалент енергії. І якщо ви комусь віддаєте, то ви віддаєте частину своєї енергії.
Why don't you just take my blood? Yes, I'm old. Залежно, кому ви віддаєте. Да, і вас вам нема, людині не важко віддати на щось таке, що потім носитись не буде на ті самі чоботи. А от духовна інформація. Не, справа в тому, що ми не закликаємо, тому що, ще раз кажу, що ніколи ні за що не... взагалі не беру грошей. Тобто ні за які вірші, ні за що, ні за яку інформацію і так далі. А за що ти живеш, тоді спитають. А дух впроваджує, підтримує дух через людей. Ну, я думаю, що тут головне, головну тезу, таку квінтесенцію я можу сказати, що є такий принцип, не змінюється тільки дурний і мудрий. Мудрий вже нема кому, він вже мудрий, а дурний теж нема куди. Тому ми всі знаходимося між цими лищатами, і нам треба постійно працювати над собою, щоб змінюватись і підніматись, підніматись і підніматись. Якщо ми не будемо, а будемо зависати на якомусь рівні, ми не можемо зависати, ми просто будемо поступово падати, опускатись, опускатись, опускатись. І потім, думаючи, що ми маємо декілька освіт, а ми залишаємося, вибачайте, дурнями з дурнів. І інакше не скажеш. Тому... змінюйтесь, мої дорогі, навчайтесь, мої дорогі, сприймайте будь-яку інформацію, пропускайте через своє усвідомлення і знаходьте необхідні зерна, саме ваші зерна, які потрібні для вас. Дякую. Є така точка сприйняття, яка, яка формує оце все розуміння і бачення. Тому прагніть пізнати себе, оту точку сприйняття, яка творить ваше життя. Прагніть усвідомити, що вона, що ви є цією точкою сприйняття, бо все є сприйняття. Все є сприйняття і все. От ви йдете по вулиці, це ваше сприйняття. І так далі. А вже от наші ці чакри, починаючи з маніпури, це ж вже матеріалізація вашого сприйняття. Це також робота. Це також внутрішня робота. Робота з маніпулою. Щоб вміти керувати своїм життям. Дякую вам за вашу увагу. Тому, хто дійсно поважає цю інформацію. І будемо рухатись далі. Тож, підписуйтесь на канал, хто досі цього не зробив. Ставте вподобайки, хто захоче нас підтримати фінансово чи якимось іншим чином. Є реквізити в описі до цього відео. Щасти усім. Всього найкращого. До побачення.